Сотні студентів та викладачів Галицького коледжу разом з парафіянами єдиної Тернополі студентської церкви Покрови Пресвятої Богородиці відсвяткували храмовий праздник. Студенти організували урочистий концерт та пригощали тернополян власною випічкою. Рік тому з ініціативи керівництва Галицького коледжу тут заклали фундамент для майбутньої студентської церкви. Нині в унікальній дерев'яній святині вперше відбувається богослужіння з нагоди храмового праздника. Рівно рік, як ми заклали хрест для того, щоб побудувати ту церкву, визначилися, що це буде церква Покрови Пресвятої Богородиці, саме тому, що Покрова завжди, Матір Божа завжди була покровою, покровом для студентства, для молоді, особливо для молодих стрілецьких збройних сил, для воїнів УПА, для наших козацтва. І тому, напевно, ми десь вибрали саме таку назву для нашої церкви. Цей храм є для того, щоб що, свою благодаттю, в першу чергу, кожну людину, яка сюди приходить, а також кожного вірного, кожного студента Галицького коледжу, тому що знаємо, що це також є студентський храм, щоб просити і молитися тут, аби Мати Божа охороняла нас від усякого зла. В нас сьогодні храмовий праздник, і ми, як студенти Галицького коледжу, прийшли помолитися, звичайно, за мир в Україні. Тому, як бачимо, сьогодні нахабно москаль вірвався до нас зі зброєю і при тому щиро сміється. Він вбиває найкращих наших синів. І ми змушені спільно з цілим українським народом знову вести боротьбу проти цього загарбника. І, звичайно, надіємось, що Україна все ж таки переможе. І Матір Божа обереже нас під своїм покровом. Після завершення святкової літургії священнослужителі освятили біля храму воду, а студенти організували для присутніх концерт та солодке частування. Ми пишаємося, що ми маємо таку церкву. І ми з дівчатами зробили таку акцію, можна сказати. Напекли пряників, пригощали людей, прихожанів наших. Не лише у свято, а й кожного дня молодь приходить до студентської церкви, просять у Бога мудрості, розуму та сили до навчання. До навчання охоти, але найбільше просимо миру. І мирного неба над головою. Буде мир в Україні, буде і у нас все добре. Культурне та духовне виховання молоді – невід'ємне від фахових навичок та опанування професійних дисциплін, переконані викладачі Галицького коледжу. На прикладі В'ячеслава Чорновола, вояків Української повстанської армії та нинішніх героїв АТО тут виховують духовність та патріотизм. Завдання вчителя не тільки давати знання з предметів навчальних, а виховувати нашу юнь. І це вони отримують сповна в нашому коледжі, тому що виховувати і гордитися «я українець» – це дуже нелегка, але почесна і висока справа. Не менш важливо, щоб цей фахівець був духовно багатою людиною. Тому що в нас на Західній Україні якраз оця духовність, основи християнства надзвичайно збережені. І слава Богу, тому завдяки цьому і збереглася Україна. І завдяки цьому відбулася революція гідності.